Двоколісні хроніки на радіопромінь. Привіт, друзі! Програма «Двоколісні хроніки» розпочинається, і попереду чергова порція велопригод в Індії. З вами Ярина Квітка. Нагадую, ми удвох з Володимиром і далі просуваємося на велосипедах від України до Австралії у пошуках культури, цінностей, музики та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. В дорозі ми записуємо давні пісні різних народів та натомість співаємо їм наших українських пісень, тим самим знайомлячи з культурою України. І, звісно, про всю подорож знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас. Сміливців з гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту – від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій. Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками! Що ж, ми з Володією вже перетнули межі останнього індійського штату на нашому веломаршруті. В цьому краю досить гаряче, в сенсі місцевих партизанів, які час від часу ведуть бої з індійськими військовими, бо не визнають індійського панування на цій землі. Вони вимагають незалежності. Але тутешні люди не всі підтримують партизанів, багатьом їм цілком добре з індійською владою. Ці місцеві жителі ще більше відрізняються від типових індусів. Вузький розкіс очей, маленький ніс, губи досить великі і виразні, чорне, як вороняче перо волосся, густе і пряме. Зріст, знову ж таки, як і в асамців, невисокий. Переважна більшість жінок носять домоткану кольорову тканину, яка слугує спідницею. Вона довга, пряма і з місцевими візерунками унизу та на поясі. Чоловіки, особливо горяни, завжди носять за поясом велетенський ніж, схожий на мачете, які можуть легко зрізати будь-яку рослину. Їдять тутешні мешканці не таку гостру їжу, як в інших частинах Індії. В цих краях вранці полюбляють ходити в місцеве кафе, аби поснідати пурі – місцевою стравою, схожою на смажений млинець, виготовлений лише з борошна та води. До пурі зазвичай подають варений горох зі спеціями, часто ріденький, як супчик. І що цікаво, цей гороховий додаток вам підкидатимуть, поки ви не з'їсте млинець. При цьому вартість усієї страви не змінюється. Можливістю піти вранці в кафе не нехтують навіть у селах. Після ласування пурі тутешні мешканці обов'язково п'ють досить солодкий чай з молоком. Часто чай буває з гірчинкою, бо при варінні додають трохи чорного перцю. Все це смачне задоволення буде коштувати доволі дешево. Порція пурі – це зазвичай два так звані млинці і мисочка гороху – лише 10 рупій, тобто близько 17 центів. Чай – 8 центів. Ох, як ми тут цим об'їдалися, ви б знали. Тому, якщо коли-небудь побуваєте в цьому фантастичному штаті з дуже позитивними мешканцями, не забудьте поласувати пурі. До речі, цей індійський штат – один з найулюбленіших країв письменниці та співачки Ірини Карпи. А яка його назва, дізнаємось після музичної паузи. Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну. लंबी जिंदगी मिल देती है ये दुआ अलबेला।
करता है स्वागतम। Як співають різні народи і мандруй з двоколісними хроніками. Двоколісні хроніки тривають, і час дізнаватися, в якому зі штатів Індії ми зараз активно крутимо педалі наших велосипедів. Цей край знаходиться у північно-східній частині цієї екзотичної та різнобарвної країни. І має він назву Маніпур. Найчисленніша етнічна група, що тут мешкає, це маніпурці. Хоча нам неодноразово місцеві мешканці казали, що тут живуть понад 34 різні етнічні групи, серед яких нага переважно населяють гірську частину цього регіону, куки, ментей, пангал та інші. Офіційні мови тут дві – маніпурі та англійська. Але, звісно, кожна з етнічних груп має власну мову, тому часто люди із сусідніх сіл важко розуміють один одного. Найпоширеніша релігія тут – індуїзм. Потім, ми, щоправда, були цим неабияк здивовані – християнство та іслам. Деякі ж народи сповідують власну маніпурську релігію, яка, зрештою, колись тут була основною. Але спершу англійці, потім індуси постаралися, аби релігійна ситуація змінилася. Маніпурці, так само, як і асамці, зберігають та шанують свою культуру, звичаї та традиції. Місцеві жителі, як ми переконалися не один раз, дуже привітні, уважні до іноземців і завжди раді допомогти. Нам тут сподобалось практично все. Єдине, що завжди трохи створювало деякий дискомфорт – це всюдисуща поліція та максимально озброєні військові патрулі. А також чекпости практично на кожному кроці, і на них щоразу треба показувати паспорти та розказувати одну й ту саму історію – хто, що, як, звідки. До речі, військові, що тут в Маніпурі, це не місцеві чоловіки, а індуси з різних штатів Індії. А ще військові в Індії повністю складаються з добровольців. Загальної військової повинності не існує. Потрапили ми в межі Маніпура одного дощового пізнього вечора. До того, покинувши штат Асам, ми за кілька днів проїхалися штатом Нагаленд. Теж дуже колоритним краєм з дикою незайманою природою. В Нагаленді так само живуть різні етнічні групи, причому майже не контактуючи між собою, кожна живе своїм племенем. Та все ж, велика етнічна група тут нага. Саме тут, в Нагаленді, дуже багато етнічних фестивалів, де можна побачити на власні очі всю їхню культуру через танець та музику.
Але, на жаль, ми такої можливості не мали, бо найбільші фестивалі припадають на кінець осені та зиму. Проте тут ми по-справжньому занурились у гармонію з дикою природою та спокоєм, бо місцеві мешканці майже не натукучають, як індуси в інших штатах. Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіопромінь. А от що тут в Нагаленді запам'яталося найбільше, це шокуюча картина, яку ми спостерігали на в'їзді до одного міста. Нас зупинила дорожня поліція. На цих чекпостах їх осіб 10. Почали перевіряти документи і все розпитувати. Троє поліцейських слідкували за дорогою і були озброєні. Чим би ви думали? Ні, не пістолетами і навіть не гумовими кийками. Звичайними дерев'яними палицями, якими зазвичай пастухи гонять худобу. І тут вони мають цілком конкретне призначення, яке нас з Володією і приголомшило найбільше. Один із цих поліцейських лупив тим патиком місцевого водія моторикші за те, що той створив невеличкий затор. Буквально таки лупив, як худобу по голові, руках, ногах, ще й по фарі не забув додати. Бив усюди, де міг, поки бідолашний нарешті під ударами не розвернувся і не утік. І тому поліцейському, між іншим, було байдуже, що за цією картиною спостерігають двоє іноземців. З цього ми зробили висновок, що такі штрафи – тут звичне явище, адже ні інші поліцейські не намагалися зупинити колегу, ні оточуючі люди, ні сам водій не спробував захистити власну гідність. Вимушена зупинка. Межу штатів Нагаленд і Маніпур ми з Володією перетнули в маленькому гірському містечку Мао, що розташувалося на перевалі. Тут живе лише одна етнічна група Мао зі своєю мовою та культурою. Як і більшість горян, ці люди дуже привітні та позитивні. Містечко Мао маленьке, і тут переважно всі чимось торгують. Чи то овочі продають, чи то фрукти, чи горішки, навіть квіткові лавки тут є. До речі, щодо квітів, то їх в Індії всюди багато продається, бо їх тут носять в храми богам. Оселі місцевих жителів досить прості та невеличкі, переважно з бамбуку. Але що відразу кинулося в очі тут, в новому штаті Індії, це те, що території осель мешканців дуже прибрані, охайні, і часто довкола так званого паркану ростуть квіти. Але повернімося до чекпосту. Тут у нас досить довго перевіряли документи, все розпитували, дали заповнити анкету, поставили відповідну печатку в паспорт, що ми перетнули цю межу. Від такого контролю склалося враження, наче ми потрапили в іншу країну. До речі, раніше ми неодноразово чули, що для в'їзду в північно-східні штати Індії, зокрема Асам, Нагаленд і Маніпур, потрібен спеціальний дозвіл, який до того ж коштує чимало. Навіть на нашій мапі Індії було зазначено, що для перетину цього штату іноземцям потрібен особливий дозвіл. Проте на наше приємне здивування ніхто з нас цього не вимагав. Тим часом ніч насувалась дуже швидко. Коли ми вийшли з поліцейського офісу, вже було майже темно, ішов дощ і стало холодно. Гірський клімат, як-не-як. Ми зрозуміли, що спускатися з перевалу, як планували, вже буде ризиковано. Навколо нас були лише торгові лавки, які поступово одна за одною почали закриватися. Тож нам довелося шукати місце для нашого намету десь тут, аби якось перебути ніч. В поліцейському відділку нам у цьому відмовили, порадивши проїхати до наступного ще за 5 кілометрів. Але, як я вже сказала, почався дощ, і їхати під ним в темряві незнайомими серпантинами ми не наважились. Тож запитали дозволу у власника одного магазинчика при дорозі. Він не заперечував, тож ми під накриттям на сухому місці поставили наш намет. Вода та туалет були на чекпості, тому з цим проблем не виникло. Нічка була веселою. Час від часу машини проїздили буквально за 2 метри від намету. З просоння складалося враження, що от-от на нас хтось наїде. Так близько від центральної дороги нам ще не доводилось ночувати. Вранці, на щастя, дощу не було, але картина, яку ми побачили, вилізши з намету, нас трохи насторожила. Довкола нас стояло кілька озброєних автоматами військових і щось видивлялися. Як потім виявилося, це звичайний військовий патруль, якому до нас діла немає, просто цікавість їхня була непереборною. Навіть коли ми заходилися варити на примусі чай, вони все так само стояли і дивилися на нас. Трохи поснідавши та спакувавши речі, ми знову осідлали наших двоколісних друзів та помчали в долину, милуючись красивими краєвидами Маніпура, що приязно зустрічав нас. Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіопромінь.
школа побуту веломандрівника. Сьогоднішня тема уроку у школі побуту – душ та прання у велопоході. До речі, як і де ви миєтеся у дорозі – це, напевно, найпоширеніше запитання від тих, хто хотів би, але ще не наважився у далекі мандри. І це зрозуміло, адже нашому поколінню, людям, що звикли до комфорту і достатку, важко уявити буденне життя без гарячого душу. І ще зазначу, оскільки ми, фолькнери, в дорозі не користуємося послугами готелів та хостелів, або ж користуємося лише у виключних випадках, то сьогодні у нашій рубриці йтиметься саме про душ у польових умовах. Скажу відразу, в поході буває по-різному. І іноді доводиться і бути немитими кілька днів серед пилу і бруду. Це залежить від локації ваших мандрів. Але попри те, можемо вас запевнити, реальні умови та відчуття в реальному поході – це дещо інше, ніж лише уявлення про це. Іншими словами, не такий страшний чорт, як його малюють. Зазвичай, звісно, особливих труднощів у тому, аби щодня організувати собі у поході душ, немає. Як це робимо ми, простіше не буває. Перед зупинкою на ніч у селі чи місті, де є криниця або водопровід, просимо у людей набрати води – 3-5 літрів на особу. Для цього можна використовувати як звичайні пластикові пляшки, так і пластикову каністру, а для зовсім просунутих існують також спеціальні похідні душові системи, які неважко знайти у відповідних магазинах. І все. Поливання з пляшки холодною водою після кількох десятків спекотних кілометрів – це найкращий душ для велосипедиста. Повірте, за душовою кабіною ми тут не сумуємо. Звісно, інша річ – зима. Тут з пляшки не полєшся. Хоча, якщо температура не мінусова, то це не так вже й неможливо, за умови, що вода достатньо підігріта. Ми кілька разів це успішно практикували. Проте взимку можна частіше зупинятися у людей, наприклад, з допомогою сайту couchsurfing.com. В кожній країні, хоча й не в кожній, однаково легко, ви знайдете людей, що залюбки приймуть вас з можливістю прийняти душ та попратися. Нагадаю, couchsurfing – міжнародний сайт, де люди по всьому світу можуть допомагати один одному з ночівлею та перебування в тому чи іншому місті країні. Це не комерційний сервіс, тож від вас не може вимагатися жодної оплати. Все на основі гостинності і доброї волі. Ще хочу зазначити, що умови та доступність купання залежать від конкретної країни, в якій ви перебуваєте. Ще в Україні ми трохи непокоїлися тим, як будемо митися та пратися в мусульманських країнах, скажімо, в Ірані та ще й взимку. Але ці побоювання виявилися марними. Як я вже колись казала, ми з Володимиром лише 2 рази за 2 місяці в Ірані ночували в наметі. Всі інші нас запрошували до хати в фантастично гостинні іранці, де, звісно ж, душ нам був гарантований. А от в Індії все ще більш простіше. Тут можна без жодних вагань стати біля колонки на вулиці просто посеред села чи навіть міста в самій лише спідній білизні і насолодитися холодним душем та й попратися. Не вірите? Приїздіть в Індію і переконайтесь самі. Ну, звісно, мова не йде про центр Делі чи інші крупні міста. Проте в Індії проблематично купатися у річках, оскільки всі вони страшенно забруднені за винятком гірських. Натомість в Україні та європейських країнах з цим жодних проблем. Ось так от все по-різному. Щодо прання, з цим теж ніколи не виникало проблем. Якщо ми зупинялись у людей, пралися у них. Зараз, перебуваючи у спекотних країнах, беремо речі просто біля колонки чи якоїсь чистої водойми і сушимо, прикріпивши до велосумок. Їдучи з вітерцем, речі сушаться швидко. Або ж якщо попрати одяг під час тривалої обідньої стоянки та розвісити його десь на дереві, він також встигає висохнути. В будь-якому разі ваша фантазія в реальних похідних умовах завжди підкаже вам, як це краще організувати. Але знайте, що ні з купанням, ні з пранням у велопоході зазвичай особливих проблем не виникає. Тож не мрійте, а дійте, спаковуйте свої речі і подорожуйте. А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіопромінь. От і все, друзі, час вичерпано. Наступна порція велопригод з України до Австралії рівно за тиждень у цій же порі. Тож, до зустрічі наступної суботи. Програму «Двоколісні хроніки» записали в Індії я, її ведуча Ярина Квітка та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім і не забувайте частіше сідати на велосипед!
रास्ते भूल जाता हूँ मैं क्यों भला वो बेवजह गुनगुनाता हूँ मैं क्यों भला निकलूँ मैं फटी जींस पहन के शर्ट के ना होश बटन के बजते हैं सब सुर धड़कन के दिल क्या करे Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.